Вітаю вас. Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь білі втрати. Вони вірять у перемогу і наближають її кожен на своєму фронті. Шрами на тілі нагадують цим братам про війну вже 9-й рік. Спочатку обстріл рідної Горлівки у 2014-му, тоді 40% опіків тіла отримав дворічний Кирило Баєв. А за 8 років – бомбардування Бахмуту, смерть батька, вчен зруйнований будинок і важке поранення старшого брата, 12-річного Михайлика. Лікарі місяцями боролися за життя хлопців. І от нарешті брати потроху оговтуються від пережитих жахіть. Далі – їхня історія війни. Це 12-річний Михайло. Бабуся показує на його тілі шрами від поранення та операції з пересадки шкіри. Смотрите, от ранення. У нього от за вушком там я вже обнаружила красні п'ятна, наверное, що залишилися осколочки. От ручки, от вони, вон. Пересадка от на той ноги зробили. Отсюда взяли туди пересадку. Там дуже велика рана була. Сядь, сыночок. Вот мы воспитываем теперь, и будем воспитывать дальше. Без папы теперь. У Бахмуті Михайло отримав мінно-вибухову травму. Уламки влучили в шию та голову. Один з них перешкоджав постачанню крові до мозку та спричинив інфаркт. Інший пошкодив сонну артерію. Я вижу, що летить. Ну, я хотіла забіжати, а у нас ручка вверх відкривається. Не бойся. Я хотіла забіжати, відкривав вниз. Вона не відкривалася. Це мене з двері вибило в коридор. Визвали скорую, ну скорая не приїхала, а приїхала воєнна скора. І їх швидко вивезли. Через забор, забор відкрили ломиком, тому що волна пішла, все побило. Михайлика забрали військові та відвезли до лікарні Дніпра. Там протягом декількох тижнів тривала боротьба за життя хлопчика. Він не міг ходити, говорити та навіть ковтати. Цим навичкам він вчився заново, вже у терапевтичному відділенні Львівського центру «Незламні». Міша отримав ранення, його ранення дуже велике. І щоб немножко, ми б потеряли її. Його, да, скільки залишилося в голові. Не трогать не будуть, сказали. Опасно. Війна, яку росіяни розв'язали на нашій землі, зламала долю цієї родини. Вони двічі тікали від обстрілів, двічі втратили нажите майно та домівки. Смерть дідуся, тата, важкі травми двох дітей. Щоразу, коли пані Ганна думає про це все, у її голові лунає лише одне запитання. За що? Це дуже вкрай мені проходить війна. Я у Горлівці все потеряла. Додому. А ви раніше в Горлівці жили, так? Так. І теж? Да, ми ж два дома потеряли. Ми виїхали в Артемовськ. А потім, бачите, що вийшло в Артемовськ. Разом із Михайликом у палаті перебуває його молодший брат. Кирило зараз переважно лежить після операції. Телефон, який він не випускає з рук, раніше належав його татові. Це єдина пам'ятна річ, яка залишилася на згадку про минуле життя та батька. Тут його єдина фотографія. Знімок будинку, якого вже немає, та відео, як вони усі разом варять уху. Такими щасливими та життєрадісними вони, напевне, вже не будуть ніколи. Бідеш, бурлі, бурлі, доля. Це папа? Да. Скалічене дитинство українських дітей. Це результат злочинів російських окупантів. Але їм за все це доведеться відповісти. Відео Андрія Левіщенка, волонтера і саксофоніста, зняте фотографом Оксаною Йоханнесон, миттєво поширилось соцмережами. Його подивилися мільйони. А коли відео виконання гімна, який лунає з даху затопленого в Херсоні будинку, використало агентство Associated Press, і воно потрапило до міжнародних новин по всьому світу, рахунок переглядів пішов вже на сотні мільйонів.
Відео побило всі рекорди в популярності і з новою силою привернуло увагу світової спільноти до війни в Україні. Але у цій історії є продовження. Той день, 9 червня 2023 року, фіксуючи наслідки страшного злочину росіян, руйнування Каховської ГЕС, фотограф Оксана Йоханнессон до вечора провела у човні. Ще треба було перевірити стан людей, які лишалися у своїх будинках, аж раптом над водою засвистіли міни. Тільки що 10 хвилин був потужний обстріл, десь 5 прильотів, і під час цього прильоту почав звучати гімн України. Нас тут лунають обстріли, прильоти, а тут людина, яка грає гімн. Це найкращий музикальний виступ в моєму житті. Всі поховалися, і я навіть не чекав, що хтось випливе із-за будинку. Я навіть не знав, чує мене чи не чує мене хтось. Я вважала, що я дуже багато всього бачила. Я була більше ніж 100 країн, була в дуже багатьох нестандартних ситуаціях і багато військових конфліктів, соціальних зрушень, де ти бачиш максимальні прояви людські якості, але такого я ніколи не бачила. Вони познайомилися уже потім, коли Андрій на своїй моторці допоміг Оксані та її супутникам швидше дістатися берега. Слава Україні! Героям слава! Вона розповіла, що вона військовий фотограф. І в Херсоні не випадково. Оксана працює на ісландське інформаційне агентство. Понад 10 років живе в Ісландії. Але війну в Україні знімає ще з часів Майдану. Після завершення, успішного завершення Майдану, я вирушила в Луганськ, я сама з Луганська, провідати батьків і попала на захоплення адміністрації і на розгортання подій всередині міста і на подальшу окупацію. Відтоді Оксана побувала на усіх найгарячіших напрямках війни, а з початком повномасштабного вторгнення знімала на Київщині, Чернігівщині, Сумщині, Харківщині, у Бахмуті та на Херсонщині. Аби показати справжнє обличчя війни, вона не раз ризикувала власним життям. На Харківщині у жовтні 22-го року на Лиманському напрямку виходила в рейд з бійцями легендарного батальйону «Карпатська Січ» на самий нуль. На наших очах тільки що була скинута авіабомба за рікою. Йдуть потужні обстріли поблизу. Це прийшли касетні снаряди, але ми продовжуємо йти далі. Село, де проходить лінія спротиву, між нами зараз десь по 10 метрів, щоб перебіжати, бо були касетні снаряди. Під час виїзду на деокуповану Херсонщину під Антонівським мостом їхня група стала мішенню для снайперів. Так, ми всі зараз стоїмо під Антонівським мостом, ми попали під дуже потужний обстріл. А у червні, приїхавши на зйомки затопленого Херсону, Оксана просто в середмісті потрапила під обстріл. Квартира знаходиться в самому центрі міста, на головній площі. Виходимо, от площа, щось бахкає. Тільки що йде обстріл міста прямо в центрі, ми на центральній площі, і міни падають поряд. Попри небезпеку, Оксана обожнює свою професію, у якій, до речі, мало жінок. Стати військовим фотографом вона вирішила не одразу. Певний час працювала за освітою, як міжнародний економіст і східнознавець. Вільно володіє корейською, японською та китайською мовами. 7 років жила і знімала війни в Азії і Африці. Але то були чужі війни, а в Україні – своя. І перемоги також свої. На цьому відео, знятому Оксаною, незламний Херсон і незабутні історичні хвилини, коли місто святкує перемогу. Я зараз знаходжуся на головній площі Херсону. Яка Червону калину підіймемо. Яка тут атмосфера. На головній площі співають українські пісні. Те, що пам'ятаєш точно, це неймовірне піднесення. Люди, які були на вулицях, їхні обличчя, очі, як вони обіймали. Відчуття величезного свята панувало в повітрі.
Це перший момент. А другий – це кількість українських прапорів. Я навіть шуткувала з місцевими, що ви тут 9 місяців шили ці прапори. Як? Звідки? Звідки вони у всіх вас? Майже весь червень Оксана знову провела в Херсоні, куди повернулася після руйнування росіянами Каховської ГЕС. Тоді вона знімала у найбільш небезпечному районі корабел, який росіяни обстрілювали, не даючи евакуювати людей. Там же познайомилась з Андрієм Левіщенком. Відзняла його гру на саксофоні. А нещодавно, коли спала вода, вони обидва знову опинилися в місті. Вода зійшла, наш дім виглядає так. І ми хочемо відтворити, є така в мене ідея, той самий кадр, але вже з сухою вулицею. Без води, без води. Там. Зараз немає обстрілів. І ми приїхали на цю вулицю самі. І тут лунає все так же гімн виконання Андрія. Це просто так і лишається найкращим концертом в моєму житті. Оксана каже, жити отак на вістрі леза, щодня ризикувати собою заради правдивого кадру – це точно її покликання. Збройні сили України завжди тримають їхню команду в тонусі, тож кожного дня вони напоготові в очікуванні нової дороги. Європейська і американська преса дуже цікавляться війною в Україні, тож попит на фото величезний, каже Оксана Йоханнесон. Це відбувається і тому, вважає Оксана, що Україна лишається форпостом демократії на східних кордонах Європи і воює насамперед за збереження спільних для усіх цивілізованих країн цінностей – свободи слова, суверенітету і непорушності кордонів. Він дарував свій талант зі сцени в театрі, наповнював енергію та надихав усіх довкола. Колеги згадують, як він любив життя та не виносив несправедливості та брехні. Сцену він проміняв на окоп, аби не коритися, а боротися за родину та державу. Актор Філіп Віннер пішов на фронт у перший тиждень війни. Понад рік перебував у гарячих точках на Донбасі, читав вірші з окопу та виборював перемогу. Проте, на жаль, загинув, не доживши до свого дня народження 3 дні. Це Філіп Віннер. Актор, якого добре знають глядачі Чесного театру та Київського живого театру. 9 липня йому мало б виповнитись 32. Саме в цей день родина та друзі дізналися про його смерть. Таке відчуття, що просто в тебе забрали щось таке, що неможливо купити. Це неможливо придбати, це неможливо вкрасти. Це неможливо. Це от такі цінності от даються дуже рідко в житті. Для Влада Лисака Філіп був найкращим другом. Вони познайомились у театральному університеті понад 10 років тому. З тих пір підтримували один одного та разом грали у виставах. Так, подивилися один на одного, щось у нас схоже є. І пішли гуляти, пішли святкувати перший день. Він був дуже особливою людиною, він мав от особливі якості. Він, не дивлячись на те, що він старше був мене і нас усіх на курсі, він мав от таку дитячу, щиру відкритість до світу і до спілкування. Це я цього досі ні у кого не бачу. Це просто щось... Це заворожувало, це надихало дуже. Дитячість, це щирість до світу, до людей і дуже доросла, чоловіча, стійка позиція, воля, мудрість. Це було просто, я не знаю, це велика втрата для всіх рідних, для друзів, для людей, які його окружали, тому що людина була дуже, дуже велика, вона об'ємна. І оце життя навіть він переніс от і в окопи, всі ці вірші Симоненко.
Тараса Григоровича Шевченка, він його дуже любив, він дуже захоплювався українською мовою, українським мистецтвом. Він теж наголошував на тому, що це має значення. Свою любов до мистецтва він забрав разом із собою на фронт. І будні свята. Є у ньому і радість, і жаль. Бо не можна життя приховати за рожевих ілюзій вуалі. Глядачі добре знають ці його відомі відео, записані на передовій. Філіп часто любив повторювати «праця працею, а війна війною». Ще з 2014 року він їздив із концертами на Схід, аби підтримувати хлопців. Але з початком повномасштабного вторгнення сидіти вдома більше не зміг. Добровольцем пішов у 26-й окремий київський стрілецький батальйон, який став для нього ще однією родиною. До свого 32-го дня народження Філіп Вінер не дожив лише 3 дні. Він загинув під час штурму ворожих позицій на Донеччині, виборюючи перемогу України. Продовжуємо відвоювати своє. Шануємо і допомагаємо тим, хто боронить країну просто зараз. Усі гуртом маємо перемогти і зберегти пам'ять про кожного героя. Я Андрій Данілевич. Я буду розповідати історію людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть зупинити цей жах назавжди. Ви можете надіслати свою історію війни в телеграм-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Вайбері. Підписуйтесь, ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати